Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину буду працювати для вас на хвилях НВ. І в першому інформаційному блоці ми обговоримо вчорашній форум, саміт Україна-ЄС, який вперше відбувся в Києві, коли вже Україна брала в ньому участь як повноцінний кандидат на вступ до ЄС. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України 14-19 роки, долучився до нашого ефіру. Мої вам вітання. Вітаю, пані Власта, вітаю всіх друзів. Пане Клімкін, поділіться з нами враженнями, якимись зворотнім зв'язком, так би мовити. Як вам саміт? Тому що я бачила офіційне комюніке, але це дуже сухі такі, знаєте, слова. Мовляв, Україна працює, Україна зробила значний крок вперед в імплементації рекомендацій і реформ. Але от що ви зі свого боку побачили? Я побачив, що це перший саміт країною не партнером, а майбутнім членом ЄС. Побачив інше ставлення. Побачив розуміння, що потрібно застосовувати до України інший унікальний підхід. Причому, який це підхід, поки що ніхто не знає, і ми спільно з ЄС маємо його розробити. Я маю на увазі підхід до нашого вступу до ЄС. Ми отримали кандидатство під час війни. Це перше в історії Європейського Союзу. Ми розуміємо, що вступ до ЄС – це буде як дві сторони однієї медалі з трансформацією України. Те, що називають відбудовою, але насправді це буде трансформація. Ми прекрасно розуміємо, що ми ж не хочемо повернутися до того, що було після війни. Ми хочемо зробити нову країну. І, звичайно, європейську, оскільки мати європейську ментальність, це означає шподбувати потім європейську країну. І останнє, він за форматом цей саміт був іншим. Тобто він складався з двох днів. Фактично, формально це різні події, але до нас приїхало більше половини комісії. І це не тільки формальне, бюрократичне, але і людське спілкування між людьми, які відповідають за свої сфери. І це означає, що вони далі будуть будувати логіку, а що робити. Так що атмосфера була абсолютно іншою цього саміту. І, як на мене, це питання номер один, якщо хочете результат номер один. Тобто ми вже не партнер для Європейського Союзу, ми вже майбутній член Європейського Союзу. І під цим соусом саміт проходив. Мені також проводять таку аналогію, що Україна – це вже частина європейської родини. Тут виникає питання, коли оці родинні зв'язки можуть бути узаконені. От прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він заявляв, що до кінця 2023 року Україна хоче бути готовою до переговорів щодо членства в ЄС, а до кінця 2024-го готовою до членства в ЄС. Чесно кажучи, я говорила з представниками, щоправда, опозиції, української, і вони мені кажуть, що треба бути більш чесним з боку Дениса Шмигаля і не казати таких гучних прогнозів, тому що це нереально. От що ви скажете? Це ж не про час і не про фіксацію часу. Я взагалі проти того, щоб називати терміни. Можливо, для когось вони емоційно важливі. Але сам процес вступу – це про те, щоб ми відчували себе в Європейському Союзі не просто комфортно, а відчували там як той, хто може виконувати зобов'язання і може створювати такою економічною мовою додану вартість. І ніхто нам не буде робити знижок, геополітичних знижок в контексті виконання того, що потрібно. Нам, знову-таки, підкреслюю, потрібен унікальний підхід до того, як з нами будуть працювати. Як з нами буде працювати Європейський Союз. Як ми будемо починати переговори, як ми будемо відкривати глави, а їх 35.
так побудований процес вступу. Тобто ви відкриваєте переговори по якійсь главі, потім дивитеся, що є, дивитеся, який план на майбутнє, виконуєте це. І це, якщо хочете піти в школу, оскільки коли ми партнери, ми можемо робити так, як ми вважаємо за потрібне. А зараз нас будуть оцінювати не тільки в Брюсселі, нас будуть оцінювати в столицях країн, членів ЄС. Я дуже добре пам'ятаю, як така процедура працювала по безвізу. Це логіка того, що ми маємо зробити. Потім спільні дії, а потім оцінка Євросоюзу. І тому це не про скільки років, це про те, яким чином ми побудуємо унікальний процес про вступ. І тут ще точаться суперечки. Головне, що насправді всім прекрасно зрозуміло, що нам потрібно стати іншою країною. Це дійсно трансформація у всіх сферах, від верховенства права до того, як ми будемо працювати в рамках спільного ринку. Ми насправді ще багато в чому не відчуваємо викликів, які будуть нас супроводжувати на шляху до ЄС. Але подолання цих викликів – це як спортивне тренування. Ви не можете грати в команді вищої ліги, якщо ви, відповідно, не натреновані, не готові, не розумієте тактику, не розумієте стратегію і просто фізично не готові. От я б, насправді, цей спортивний підхід порівняв з вступом до ЄС. Ми зараз поговоримо про умови для вступу, але ви вже двічі сказали, що Україна для України це буде якийсь унікальний підхід. Я перепрошую, а в чому унікальність? У мене дуже жахлива паралель напросилася. Дуже часто люблять повторювати про кремлівські політики і про кремлівські всякі там еліти. У Росії особий путь. А в чому унікальність України щодо її вступу в ЄС? Є ж якісь базові речі? Та, є війна, якісь речі не можна зробити, але якщо ми говоримо про якусь антикорупційну програму, про реформу судів і так далі, і так далі. Ну, є ж речі, які можна робити паралельно з війною. Чи в чому унікальність? Унікальність, я ж не порівнюю це з російською міфологією. Унікальність полягає в тому, що ми будемо поєднувати процес вступу і так, як ми розуміємо європейське законодавство і яким чином воно має бути імплементовано в наше законодавство. Це стандартний процес вступу. Але ж одночасно це буде трансформація країни, це буде її відбудова. Ми прекрасно розуміємо, що ми насправді перша країна, яку колись називали пострадянською, але пострадянського простору вже не існує, оскільки вступ Балтійських країн – це інша історія. І для багатьох громадян Європейського Союзу ми – це новий підхід, нове розуміння, як це робити. Ми – велика країна. І політики Європейського Союзу щодо стимулювання регіонального, щодо підтримки сільськогосподарського виробництва також мають бути змінені, щоб інкорпорувати Україну. Тому вступ наш до ЄС буде означати відповідні зміни, в тому ж Європейському Союзі, в тому в сенсі також і прийняття рішень, наприклад, відходу від консенсусу і переходу до переважної більшості. Тобто, насправді, те, що змінює нас, буде змінювати і Європейський Союз. І саме в цьому, насправді, унікальність. Але знову повторюю, всі речі, які ми маємо зробити, зокрема, верховенство права, оскільки це основа взагалі розуміння, хто належить до європейської ментальності, європейської родини чи ні, мають бути зроблені. І тут ніяких знижок геополітичних чи інших нам робити не будуть. Підхід і процедура – так, але ніяких знижок у виконанні 100% ні. Тобто оцінки будуть ставити так, як ми цього заслуговуємо.
Давайте проаналізуємо те, на що ми заслуговуємо станом на зараз. Я про імплементацію цих 7 рекомендацій, які отримала Україна, щойно стала кандидатом на вступ до ЄС. Це реформа Конституційного суду, це продовження судової реформи, антикорупція, боротьба з відмиванням коштів. Там є 7 рекомендацій конкретних. Скажіть, будь ласка, от на вашу, з вашої суб'єктивної чи об'єктивної точки зору. В чому Україна реально наблизилася, бо на це була і політична воля, і обставини склалися, а в чому Україна гальмує? Могла би зробити, але гальмує. По-перше, ці 7 рекомендацій, або, як ви кажете, 7 умов, можна їх називати і так, це ж не якась мантра. І немає автоматичності. От ми виконали їх, нам сказали, ну окей, добре, ви молодці. А потім починається наступний етап. Це, якщо хочете, своєрідний тест, і насправді правильний тест. А тепер подивіться на ці 7 умов. Одна умова – це національні меншини. І 6 умов, які стосуються так або інакше верховенства права. Щодо національних меншин, ви бачите позицію наших угорських друзів, я вже не знаю, в лапках, насправді це потрібно робити. Бачите позицію інших, тих самих румун. І я абсолютно впевнений, що угорці будуть намагатися навішати нам ультиматуми. Я маю на увазі саме ультиматуми на шляху нашого членства і в Європейському Союзі, і в НАТО. І будуть дуже послідовно працювати свої бажання і намагатися нас цим шантажувати. Я дуже сподіваюся, що інші їх тут підтримувати не будуть. Але це питання, яке насправді має середньостроковий характер, і нам прийдеться приймати дуже серйозні і креативні рішення, але з позиції сили і з позиції відчуття власної впевненості. Я, наприклад, не виключаю, що в якийсь момент ми будемо говорити, але вже на етапі вступу до ЄС про подвійне громадянство з цими країнами. Для цього потрібна суспільна дискусія. А що стосується верховенства права, так ми просуваємося. Про це і вчора, і позавчора говорили представники Європейського Союзу. Так ми мали б зробити більше. Так, вони хочуть, як ви сказали, мати розуміння, що і під час війни боротьба з корупцією – це абсолютний пріоритет. Це те, про що кажуть наші союзники завжди. Тобто це знову-таки дві сторони однієї медалі. Не можна виграти війну, не будучи стійким, не будучи сильною державою, сильним суспільством. А корупційне суспільство, звичайно, ніколи не може бути сильним. І всім прекрасно зрозуміло, що Путін дуже розраховує на те, що в якийсь момент нашу стійкість можна буде роздовбати. Якщо він не зумів і не зуміє це зробити військовим шляхом, він переключиться на інше. І це буде дестабілізація і бажання знову-таки показати його улюблену ідею, що насправді Україна – це держава, що не відбулася. Військовим шляхом ми показуємо, що Росія – це імперія, що не відбулася. Але тим не менше ця російська тактика нікуди не поділася. Тому і оці умови чи рекомендації – це насправді про те, як ми є стійкими в сенсі боротьби з корупцією, в сенсі правової держави, в сенсі верховенства права. Це абсолютно зрозуміло. А от оці обшуки численні і підозри, які чи то випадково, чи не випадково співпали, вони відбулися буквально за день, за два до з'їзду до Києва європейських топ-посадовців, єврокомісарів, вони потрапили в стрічки новин. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, це справді випадковість? Чи це так Київ намагався вразити своїх європейських партнерів? Подивіться, яка в нас тут просто кипить, квітне боротьба з корупцією. А я не думаю, що це можна прив'язати до саміту. Не думаю, що можна це прив'язати до однієї події або до одного дня. І насправді це ж не ми ж це для себе робимо, а не для
Брюсселя, Вашингтона або когось іншого. Взагалі всі зміни і трансформації, які нам потрібні, ми ж їх робимо не для когось, ми їх робимо для себе. І зробити якийсь спалах. Але я кажу, та, пані власне, я просто кажу про те, що зробити спалах або сплеск на три дні і потім заспокоїтися, так насправді не вийде. Оскільки всі ж прекрасно розуміють нашу ситуацію, вони прекрасно розуміють, що тут нам потрібен ні спринт, і не 60 метрів, ні 100 пробігти. Нам потрібно пробігти антикорупційний марафон. Нам потрібен марафон, який зробить Україну країною верховенства права. Це питання номер один в розумінні нашої європейськості. І питання номер один у встановленні термінів вступу до ЄС. От якщо хочете, коли питають, там скільки буде, хтось каже 7 років, хтось 10, хтось скільки завгодно. От перший критерій, який буде визначати наш вступ до ЄС, часові рамки, це питання верховенства права. От про це всі абсолютно кажуть. Тут скільки тільки наговорив, там, починаючи від Іспанії, закінчуючи до Фінляндії. Останнім часом. Верховенство права – це питання, яке насправді затьмарює будь-яке інше. Якби ми не працювали там по енергетиці, по якихось інших речах, верховенство права – це питання, з якого всі починають і яким всі закінчують. Я з вами погоджуюсь, що ці реформи – це в першу чергу треба самій Україні. Але збоку дуже часто, принаймні для мене, виглядає так, що в Києві це не всі розуміють, і що іноді Україна, знаєте, як старанний учень, вчить, щоб отримати оцінку, але без розуміння, що це ж для самого себе, ти вчиш, щоб отримати знання. Так і оці обшуки. У мене склалося враження, що оце ж так робиться, щоб продемонструвати партнерам, що так-так, ми боремося з корупцією, але якщо копнути глибше, то є сумніви, чи справді проходить якась боротьба. І так само там про впровадження якихось реформ. Десь закони приймаються дійсно з дискусіями дуже глибоко, з пропрацюваннями, а десь ось ухваляться, а потім думають, а що ж робити, не так ухвалили той самий закон от про Конституційний суд, ви вже двічі сказали про верховенство права, зараз і до нього дійдемо. Тобто, чи нема у вас такого враження, що Київ подеколи робить ці реформи просто, щоб продемонструвати партнерам, що ми це робимо, ось подивіться. Так це не вийде. Під час вступу до ЄС списати не можна. Щось пропетляти теж не можна. Закачати, ну, як в школі всі знають, там щось з інтернету і видати за своє теж не можна. Ти завжди отримуєш об'єктивну оцінку. І ця методологія цієї оцінки, як вона ставиться, це розроблено роками. Європейський Союз знає, як це робити. От знову таки, під час вступу до ЄС, це ми в іншій реальності. Багато хто цього не зрозумів. Ми почали з вами нашу розмову з тим, що це був інший саміт. Але просто щось робити, заради цього робити, процес заради процесу під час вступу до ЄС ніколи не проходить. Тому такі сплески чи спалахи якісь показові, вони ніколи не будуть проходити під час вступу до ЄС. Потрібно звикнути до того, що світ навколо нас фундаментально змінився. І тепер нас будуть оцінювати абсолютно об'єктивно. Так, будуть політичні питання, так, нам потрібно буде з ними домовлятися. Але я абсолютно впевнений, що спалахами ніхто не обійдеться в будь-якій сфері. Тобто ми з вами говоримо про верховенство права і боротьбу з корупцією, але в будь-якій сфері. От знаючи, як працює механізм вступу, іноді ті, хто вступають, кажуть, що він там дуже необ'єктивний, нечесний. Але всі, з ким я говорив, насправді кажуть, що пропетляти не вдасться. От списувати під час вступу або щось виставити за своє, 100% не вийде. Ну і тут хочеться нагадати, що якщо не вийде, якщо не буде бажання або буде бажання пропетляти, то можна дуже надовго залишитися в статусі кандидата. От, наприклад, Сербія, здається, з 2012 року вона є кандидатом на вступ до ЄС і досі є не членом ЄС. Так що от такий є приклад для України, можна подивитися. І в мене ще одне питання. Я все-таки хотіла детально зупинитися на Конституційному суді, на реформі Конституційного суду, тому що Україна якраз очевидно до цього саміту і для виконання
виконання цих семи рекомендацій ухвалювала закон про відбір суддів Конституційного суду. І це єдиний такий закон, по якому Україна от не просто натяками, а от буквально чорним по білому отримувала рекомендації змінити закон, зокрема, змінити там кількість експертів, які будуть обирати суддів Конституційного суду. І я, чесно кажучи, ну я була на 100% впевнена, що до саміту Україна-ЄС Київ це зробить. Але Київ цього не зробив. Як ви це розумієте? Є дві речі, які тут важливі. Перше, питання Конституційного суду – це ж основа нашого державного ладу. І це питання довіри. Коли ми відбираємо в антикорупційні органи за логікою, що нам потрібно мати незалежну думку, то це абсолютно зрозуміло. У нас іде боротьба з корупцією. І багато в чому ми тут схибали. Коли мова йде про Конституційний суд, то давайте замислимось над цим. Ну, є фундаментальне питання недовіри, причому і всередині суспільства, і серед наших союзників в Брюсселі, в Вашингтоні та де завгодно. І якщо немає довіри до процедури, як вибираються судді Конституційного суду, то тоді взагалі виникає питання, а до чого є довіра? І це, як на мене, зовсім не філософське питання. Це питання довіри до всіх інституцій, до того, як функціонує Україна як держава. А друге питання, всім же зрозуміло, що в такому вигляді це не може бути. Там розробляються різні креативні варіанти, яким чином це робити. І врешті-решт ми точно це не зробимо без наших союзників. І ми можемо, звичайно, говорити, що це якимось чином не зовсім правильно, і це наша повністю задача, наша історія, і це так воно і є, це Конституційний суд. Але врешті-решт питання Конституційного суду може стати таким фокусом довіри для всього, що ми робимо в передступному контексті, і для того, як ми далі будемо розвивати процес вступу до ЄС. І це також не має прив'язуватись до саміту. Це одне з основних питань, через яке будуть аналізувати нас, розуміти нас, відчувати нас і казати, так, чи можемо ми мати довіру, яка необхідна для України, чи насправді не можемо. Тобто оце якраз питання, яке, от знову таки, якщо хочете, це фокус довіри взагалі до України. Ну, я просто думала, що якщо Київ все-таки виправить цей закон про Конституційний суд, то принаймні на саміті у Києві ніхто українським чиновникам не буде знову натякати, в який раз, що, мовляв, друзі, у вас там закон не відповідає рекомендаціям Венеційської комісії, може ви виправите? Ну, я сподівалася, що Київ буде підготовлений все-таки в цьому хоча б питанні. Ви кілька разів сказали, що пропетляти не вийде, а от як ви думаєте, з оцим законом про Конституційний суд були в когось, чи є в когось сподівання, що можливо, вийде пропетляти, тому ми не будемо змінювати закон? Ні, не вийде. І це не про зміну закону. Є різні варіанти, є взагалі ідеї, і вони обговорюються взагалі подивитися на те, як функціонує Конституційний суд, що це таке, як він має функціонувати. І ми ж прекрасно розуміємо, що в майбутній Україні після війни довіра до Конституції, до Конституційного суду – це знову-таки основа. І я б насправді дивився не тільки про те, як відбираються судді, я б дивився взагалі на те, як, власне, люди довіряють Конституційному суду. От, знаєте, яким чином в Штатах відбирають суддів Верховного суду? Це така дуже публічна процедура, вона висвітлюється в ЗМІ, оскільки суддя Верховного суду впливає на життя країни. А як у нас раніше вибирали суддів Конституційного суду? Тому я б це робив максимально публічно, і люди, які там мають бути, вони мають бути кристально чистими з точки зору довіри і з точки зору компетенціями найкращими, які, в принципі,
є в цьому країні, власне, тими, кому суспільство довіряє. Тому для мене це не просто про зміну закону, про мене це взагалі про зміну ставлення до Конституційного суду. Ну, спочатку хоча б закон, мабуть, змінити, а потім уже ставлення. Дякую вам дуже. Ні, я думаю, що краще одночасно. Одночасно? Краще, звичайно. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України, 14-19 роки. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.